Новий рік. Свято, на яке чекають дорослі і діти. Хоч і сьогодні через війну новорічного настрою практично немає. Мрія на світле майбутнє і здійснення бажань все ще жевирує в душі кожного українця. Бажаю щастя, добробуту, швидкої перемоги. Сили вам і відваги. З Новим роком і з Різдвом Христовим. Сьогодні весело у нас. Ми Новий рік зустрічаємо. Усі, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо. Під ялинкою сьогодні хай лунають голоси. Здравствуй, свято новорічне, свято радості, краси. Приносить радості багато. Новий рік, зимове свято, це зимове свято знають, з нетерпіння всі чекають. Звівши брові крижані, їде грудень на коні. У сидельці золотім Миколай сидить за ним, а назустріч рік старий. Здравствуй, Миколай, святий. Поки є сюди добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозилась студня, та гайда до хати, рік новий зустрічати. Хай новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок і радощів багато, розбудить приспані надії, зерном і щастя вам завіє, зігріє миром і любов'ю і подарує вам здоров'я. Щирого серця прийміть побажання зі святом Різдва Христового та Нового року. Нехай Бог буде завжди добрим до вас і милостивим, а також дарує свою безмежну любов, віру і тепло. Бережіть себе, повертайтеся живими, ми віримо в перемогу. Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях і садок самиті. Хай буде дімо в повна чаша, сміх дитячий та молна. Погляньте на ялинку нашу, немов красуня чарівна. З Новим роком, з Різдвом Христовим, дорогі наші захисники, наші янголи-охоронці,